Зазирнути у часи Першої світової війни відтепер можна завдяки відкритій виставці фотографій та документів події Першої світової у приміщенні Державного архіву Закарпатської області. Унікальні фотографії, а також документи, що були зроблені військовими та місцевою владою Австро-Угорщини на території Закарпаття та Східної Словаччини у 1915-17 роках, відкривають перед глядачем цікаві факти перебігу бойових дій, списків полонених російської армії та їх примусових робіт, розповідає директор обласного архіву. Безпосередньо всі бої проходили у нас переважно в 15-му році. Це є підтверджуючи наші документи, є картки полонених, російсько-полонених, які на той час були у лагерях, де їх вивозили в Солотвину на шахти, де вони працювали у Перечині. Є, де працювали полонені на сільськогосподарських роботах, є у нас підтверджуючі документи, де їх вивозили і вечором забирали. Яка судьба подальше їхніх полонених, нам невідомо, нема підтверджуючих документів про те, що вони далі, як склалася судьба їхнього життя, але то, що безпосередньо вони перебували тут, це є у нас підтверджуючі документи. Виставка архівних документів та фотографій часів Першої світової війни – ніщо інше, як нагода розпочати фундаментальне дослідження цих трагічних подій в історії людства, кажуть історики. Адже до сьогодні події 1914-18 років, які відбувались на території Закарпаття, вивчені поверхнево. Все добре би було, звичайно, якби істориків і нашого університету, чи істориків, скажімо, з обох сторін, було ширше залучено у цей проект, зокрема, студентів. Вони б могли долучитися до пошукової роботи і дослідження тих архівів. Відкриття виставки стало можливим завдяки співпраці Закарпатського державного архіву та Прящівського університету в рамках проекту «Образ Східної Словаччини на Закарпатській Україні» та «Закарпатської України у Східній Словаччині у 17-20 столітті». Зокрема, зі свого боку, Прящівський університет також надав свої архівні матеріали. Виставка є результатом проєкту із фонду Норвегського королівства. Этот проект получил наш университет, и партнером проекту есть государственный архив, и другим партнером высшая школа в Берегове. Загалом на виставці представлені 47 фотографій та документів. Побачити їх всі охочі матимуть нагоду у будні дні у приміщенні Державного архіву протягом місяця.